Це свято радості, це свято, яке об'єднує нашу велику міську громаду, і люди з великим задоволенням і щиро бажають і щастя, і радості, і процвітання нашому рідному місту. Всіх зі святом, і хай всім щастить. Святом! Театр книги «Буратіно» запрошує вас на лялькову виставу. Дались малюки, три голкасті їжачки. Каже, краще жити у місті. А ми платочки. Можна читати? Запрошуйте до бібліотеки. У нас тут майстер-клас для учнів нашої школи і для містян. Ми пишемо натюрморт. Ми більше так заманюємо просто. Насправді, якщо у вас є матеріали, то може у нас там є папір. Тобто теоретично. Теоретично, в принципі, можна приєднатися. У нас є папір. Єдине, що фарб не вистачає. Сухий спирт, а на сухий спирт ложиться таблетка. Називається чарівна паличка. На паличку і вмочи посередині тарілочки молока. І тримай. Мочай, мочай, добійся. Можна зробити? Ні. Отак. І тримай. У нас всі діти практично роблять воду. Та отак пройшлися, бачили, все бачили. Пізніше ще прийдемо, подивимося. Отут ось бачите датчик, це глазки такі. І він настроєний так у прописаному програмі, щоб ви приближалися на він крутився безпечно. А я слухала, що це вони роблять. Нам понравилось общее мероприятие, все очень круто, на высоком уровне, интересно, весело, много разнообразия, круто, все круто. Парку було Ковалівському інсталяції, тішують дитячі садочки. Дуже все гарно, дуже багато інсталяцій для фотографування. Однак воно кожен смак. Взагалі міська влада, вони молодці. Я радію, що так ми змінюємося. Чекали, цю арку відкрили. Це саме головне. Я вам, до речі, я вам скажу, це було велика проблемою добратися, але зараз ми радіємо, що напередодні цього свята вона відкрита була. Наш садок ДНЗ номер 71 представляє виставку, яка присвячена мультфільму «Лісова пісня». До нас приходять люди, фотографуються з нашою експозицією, з нашою лісовою мавкою, одягають костюм, а також маленькі дітки, яким ми малюємо малюночки на ручках, на обличчях, робимо гарні малюночки і святкуємо наше свято, яке присвячено Дню міста. Любіть дівчатки, простих романтиків, отважних льотчиків і моряків. Дуже цікаво, нам подобається, дуже красиво, багато нового, інтересного.
і картини, і фотографії Кіровоградщини дуже нам сподобалися. Так що є що подивитися, і квіти, і концерти на всіх майданчиках. Так що дуже для дітей дуже багато розваг. Так що все дуже добре. Я вже думала, просто думаю, вже назад. Мені сподобався настрій. Настрій людей, куди б не підійшов, всі посміхаються, всі радіють з того, що відбувається. Це головне, чого домоглися організатори. Іма, і вас зі Єр, йому 4 роки, він не бачить нас покидати на інших собачок, нас злой. Дуже подобається, дуже цікаво, багато різних теж собак, дуже багато різних локацій. Семен. Уже 3 года. В принципе, что рассказать. Лучший друг семьи. Брали его не для выставок, брали для жизни, для удовольствия, как друга, как члена семьи. Он свою роль выполняет. Сидеть. Молодец, молодец. Наш Васик и наша Сегодня у нас второй год проходит Dog Fest. У нас проходит в рамках фестиваля фотовыставка работ. У нас выступление верховая езда. Все средства, полученные от выступлений, пойдут благотворительным организациям, которые заботятся о бездомных животных. Это БИМ и Счастливый пес. Этот фестиваль направлен на то, чтобы людей все-таки привлечь внимание к проблеме бездомных животных. В рамках городской программы мы проводим программу стерилизации животных. Вот, поэтому призываем всех быть гуманными к животным и принять участие в нашем фестивале. Помічних міського голови. Більше прогодування своїх улюбленців підходьте до палатки Юзера. Зараз ми знаходимося на фестивалі вуличної їжі. Це вже 5-й фестиваль, який проводить клуб рестораторів. Цей фестиваль найбільший, 5-й для нас – це невеличкий юбілей. Він проходить в рамках Дня міста за сприянням міської ради. Цей фестиваль відрізняється від попередніх тим, що він в рази більше. Наразі фестиваль займає весь острів. Поплов по-узбекськи, він на основі телячого м'яса і крудючого жиру. Також у нас буде шурпа, також з говядиною, шашлики, равлики. Сьогодні буде смачно. Ми приймаємо вже в 5-й участь в цьому фестивалі. Звісно, ми їм просто понравились. Благодарность за шашлык. Ну и я. Так, вот,
Джек, де твій господарь? Або ми шукаємо. Купувати ребра. Будемо пробувати. Не знаю, вивіска понравилась, багато людей привлекло. Будемо пробувати. Один шашлык. Получается, одна фришка, один шашлык. Да. У нас сегодня интересного тут в меню, значит, есть крылышки, есть сосисочки, есть морские лангустинчики, есть устрицы, самые вкуснейшие, мяско, шашлычочек. У нас есть устрицы, их больше нету ни у кого. Конечно, они только у нас. У нас фирменные десертики, таких тоже больше ни у кого нет, а только у нас. Знаешь, как это классно?